Привіт, друзяки. Сьогодні таке включення зроблю. На тему стамесок. Прийшов до мене такий лист. Там хлопака пише, питається у месенджері. Пише буквально сьогодні. Питається, типу, якими стамесками я ріжу і чи можна купити фей у Львові. Ну, я відповів, що, наскільки я знаю, у Львові фейля купити нереально. Тобто нема такого магазину, що пішов собі купив. Ну і пояснив, що ріжу я всякими стамесками. І стамески в мене різних часів і епох. Саморобні, ковані, не ковані, гнуті, вигнуті, коротше, всякі стамески. Ну і типу, пише, мол, ну я так розумію, людина вже займається різьбою, вже щось різала, має поняття в тому, вже навіть якийсь, так якби я зрозумів, якийсь інструмент. Правда, я не питав, яким він інструментом працює. Коротше, так пояснив, що йому треба докупити якісь кілька стамесок. Треба докупити, доукомплектувати. Ну, не вистачає людині для різьби. Ну і так як я зараз стикнувся, маю таку нагоду використовуватися і бачити в роботі стамески фейл. І так, в мене працює стамески стрий, і от я якраз і рівняю. Тобто це, сказати, що це не до порівняння, це нічого не сказати. Це зовсім інший інструмент, інша філософія роботи з ним. Ну, власне, і тому і записую це відео, щоб трошечки роз'яснити. Там я в групі такий зробив пост. Мол, спочатку стрий. А це особі їхнього представника Адольфа. Вони якби поплюжили фейль, а тепер там на сайті, продаючи стамески стрий, вони позиціонують себе аналогом фейль. Оце мене так здивувало. Ну а наштовхнувся я на цей інтернет-магазин, на цей інтернет-продажу. Тому що я спеціально не заходив, не шукав. Тому що цей чувачок, ця людина, ну, я думаю, не буду обижатися, якщо я назву його чуваком. Ну, цей хлопак, ну, я йому порадив фейл, що є на інтернет-площадці, по-моєму, на Prom.ua. Десь я також на днях заходив, дивився, що були. І навіть дзвонив. Це якийсь одеський магазин, і навіть дзвонив і питався, чи вони дійсно реально є в наявності. Да, мене запевнили, що вони в наявності є. Ті, принаймні, позиції, які пишуть в наявності, вони, тобто, мають бути. Є там позиції, яких нема в наявності. На відміну від stamesso.com.ua, там також я потім дзвонив на stamesso.com.ua, вони на сайті stameski fail є, але вони ними не торгують. Ну, це, звичайно, дивно, знову ж таки, ну, це таке. Тобто, ну, а я кажу, раджу людині, зайдіть в Google, напишіть там фейл і так інше. Ну, він мені відписує, що, мол, не можу знайти, можете скинути ссылку. І я тут, ну, в роботі, витягую телефон, набираю стамески фейл, і мені просто стамески стрий не дають зробити крока. Я не розумію, ну, я, в принципі, собі догадуюся, чому. Тому що так все налаштовано, пошукова система, що ти вводиш стамески фейл, ну, я писав по-українськи, ти вводиш стамески фейл, а тобі вибуває стамески стрий. Ну, зрозуміло, чому. Тому що там аналог, вони позиціонують себе аналогом стамесок фейл. От тому записую це відео,
Але от, ще вернуся, коли я написав стемески фейль там для різьби і таке інше, але вже фейль на англійській мові, тобто латиницею, вже з'явився в мене шанс там якомусь вже якісь позиції. Я побачив знайомий, ну, цей знайомий магазин, і я тоді зайшов на стамеський фейль. Тобто висновок такий, що людина, якщо навіть хоче знайти, чи хоче купити стамеський фейль в Україні, їй достатньо складно. Я вже не кажу, що просто набрати стамеський для різьби, це взагалі нереально буде знайти. Ну, принаймні, дуже складно. Принаймні, в мене таке було. Я просто вам ділюся своїм досвідом. І от ну, настільки заспамено стрийом інтернет, що ну, ти просто таке враження, що воно прилипає до тебе. Кругом за тобою ходять стемески стрий. А новачку зробити вибір і зорієнтуватися в тому просторі, я думаю, достатньо складно. І треба бути сильно напористому. І ну, тоді може щось получиться. Тобто, ну от моя порада і моя такий, типа, мій досвід, як це, як можна знайти. Це просто треба писати принаймні латиницею. І це якийсь одеський магазин, тим торгує, ними торгує фейлем. Там достатньо лояльні ціни. Я порівняв, просто зайшов так для навскидку, подивився, що в стрия ціна, щоб фейля, там ну, практично то саме. Там різниця, копійки, там 100 гривень, 200 гривень. Ну, для стамески, там стамеску в середньому, фейля, ну, там, якщо взяти всякі різної складності, я думаю, що в тисячу обійдеться. В той же час, як стамеска там стрий, може обійтися в гривні 700-800. Тобто це от та різниця, той 900. Ну, скажу вам так, реально, це стамески не до порівняння, це, ну, просто. І от така тема, що хотів роз'яснити, чому я, особливо це для учасників спільноти в Фейсбуці, багато просто писати, чому, можливо, я там прискіпливо відношуся. Ну, в мене є, я працюю з цим інструментом, я щупаю його, я розумію, як він поводиться і що це є. Особливо після того, коли Адольф ламає стамески, фейл і каже, що це отстой, там, той самий Кіршен, а от стрий – це класно, ну це як мінімум неправда. Стрий має право на існування, погоджуюсь. Да, вони, можливо, хочуть зробити. Ну, в принципі, я не бачу, що вони хочуть зробити краще. Вони хочуть його дорожче і побільше продати. А щоб вони його зробили кращим, я не бачу. Ну, двойний цей фучик, це не показник, росту. Це не показник росту. Це смішно. Двойний фучик, двойна кутова стамеска, це для якраз ну, просто так порисачити стамеску. Ну, побачити, як вона, як, ну, як це чудо працює. Як його заточити, це вже, напевно, інша справа. І, напевно, тема іншого відео. От такий спіч. Ну, хотів роз'яснити. Все, зустрінемося.